На 19 листопада у ЄС заплановане обговорення ситуації в Україні. Контекст – фейкові вибори в ОРДЛО, які окупанти планують провести вже цієї неділі. Організатори незаконного голосування, ймовірно, теж потраплять до західних санкційних списків. Але, окрім цього, європейці планують обговорити і ескалацію в Азовському морі. Нагадаю, вже півроку росіяни нарощують військову присутність в акваторії, зупиняють торгові судна, затримують рибалок. До чого це може призвести, знає Ігор Левинок. Дивіться далі. Його спеціальний репортаж. Азовське море, район Маріуполя. Катер загону морської охорони рушає у рейд уздовж українських берегів. На борту прикордонники і наша знімальна група. Наша задача виявити та доповісти. Командир оглядової групи виходить по міжнародній станції на судно, запрошує назву судна та їхні дії. Виявити, доповісти і за потреби перевірити підозріле судно. Дії прикордонників визначені законами та міжнародним морським правом. От тільки останнім часом акваторія Азова у всіх на слуху. Море має статус спільної водойми України та Росії. І агресивна поведінка останньої тут відчувається неабияк. Російська Федерація наростила і нарощує свою присутність в акваторії Азовського моря, збільшуючи кількість кораблів та катерів. Затримки суховантажних кораблів, що прямують в українські порти. Військові навчання, які відбуваються одне за одним. Зухвала поведінка росіян перед українськими прикордонниками. Нерідко на воді вони витворяють ось такі кульбіти. Брязкання зброєю й бравада. Росіяни дедалі частіше удають із себе господарів моря. Зону відповідальності Маріупольського загону морської охорони 170 морських миль, це десь 320 кілометрів. І ось на цій ділянці наші прикордонники щодня спостерігають від 3 до 5 сторожових катерів Російської Федерації. Шторм обмежує видимість, тож вийти далі у відкрите море не вдається. Російських катерів не видно, та прикордонники запевняють, вони там є і можуть без перешкод наближатися аж до українських берегів. Азовське море має статус внутрішніх вод двох держав – України та Росії, що дозволяє прикордонним сторожовим катерам та кораблям ПС, ФСБ, РФ вільно пересуватись акваторією Азовського моря, здійснювати зупинки та перевірки як риболовецьких, так і торговельних суден. Жодних кордонів в Азовському морі нема. Остання угода між Україною та Росією укладена 2003-го. Вона лише регламентує використання водного простору та морських біоресурсів. На даний час, на жаль, залишається невирішеним питанням проходження державного кордону по Керченській протоці та Азовському морі в цілому. І нині це дається в знаки. Маріупольський торговий порт. До війни та окупації Криму це підприємство щороку поповнювало державну скарбницю майже на півмільярда гривень. Нині тут скрута. Причина – побудований росіянами Керченський міст. Суда висотою надводного борту свише 33 метрів не змогли пройти під цим мостом. Але й це не найбільше лихо. Під виглядом Організації безпеки мосту росіяни чинять економічну блокаду для українських портів. Торгові судна тижнями затримують у Керченській протоці. І щодень такого простою коштує судновласникам до 20 тисяч доларів. Це, якщо говорити відкритим язиком, вони дестабілізують ситуацію. Діють максимально можливе все зі своєї сторони, щоб українські порти були неконкурентні. Щоб у нас тут посіяти, ну, м'яко говоря, хаос і ввести дестабілізацію. Ну, других я об'яснень не нахожу. Через війну та російську блокаду прибутки порту значно скоротилися. Утім, попри все, підприємство залишається на плаву. Маріупольський торговий порт з огляду на економічну кон'юнктуру Донбасу, це підприємство було орієнтоване на торгівлю металом та вугіллям. Нині ж доводиться згадувати історичні витоки. 130 років тому це місце називалося Хлібною гаванню. І тут торгували зерном з усім світом. Тож і зараз у порту завершують будівництво зернового терміналу. Підприємство переорієнтовується на інші види діяльності. И возможность будет переработки зерна порядка еще дополнительно миллиона тонн в год. Дальше вторая очередь. Есть кластер, есть частные инвестиции, которые мы тоже развиваем. А от із рибним промислом на Азові виникли серйозні проблеми. Щороку квоти на вилов морської риби затверджувала російсько-українська комісія. З 93-го года всегда прерогатива идет Украине.
те виды рыб, которые квотируются, в основном делятся 60 на 40. 60% в Украине, 40% в Российской Федерации. Але так було до цієї осені, доки в Києві не зібралася традиційна міждержавна комісія. На засіданні вибухнув скандал. Нардеп Рефат Чубаров назвав злочинцем голову російської делегації Ігоря Рульова, який відвідував окупований Крим. Ви розмовляєте з преступником. Ми ще знаємо про Крим, ми буквально скоро будуть свідчення, а про Крим, який також посещав Крим. Я вас призиваю немедленно прекратити це зборіще. Преступниками. Це не засідання комісії. Росіяни покинули Україну, не підписавши угоди. А отже, з 1 січня азовська тюлька, хамса та бичок може зникнути з українських прилавків. Нам можуть пред'явити претензії, що ми являємося браконьєрами. А ви знаєте, з браконьєрством яка боротьба веде. Це, в першу чергу, приведе до того, що буде сорвана продовольственна безпечність країни. Українські урядовці розуміють, ця ситуація може обернутися геть не на користь України. Якщо ми не проведемо це засідання, якщо наші рибалки не будуть ангажуватися, якщо вони не будуть обговорювати начебто дуже технічні питання, там квоти, який трал, як і так далі, так Росія скаже, ну все, вони відмовились від консультації, тепер все Азовське море наше. Українські рибалки припускають іще один варіант розв'язання проблеми – ловити рибу під наглядом військових. Кажуть, росіяни вже зараз саме так і роблять. В районі Коса Єлена проходив промисел бичка російськими рибодобуваючими підприємствами, і, звісно, охороняли їх сторожові катери. Утім, такий розвиток наших рибалок не влаштовує. До того ж, і у вояків вистачає інших завдань. Зараз рибалки і дипломати шукають спосіб, як залагодити конфлікт навколо азовської риби, яка вже стрімко подорожчала в Україні. Ігор Левонок, Вадим Ривун, Мар'яна Бурякова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».